Вітаю вас знову. І сьогодні тема лекції «Психологічна безпека в екстремальних ситуаціях». Будемо працювати за наступним планом. Поговоримо про актуальність. Далі розглянемо такі поняття, як психологічна безпека. Другим питанням буде система психологічної безпеки. І третє питання – комунікативна безпека професіонала. Слід сказати, що в наш час існує дуже багато джерел небезпеки. Вони можуть бути явними, такими як напад, агресія, відкритий конфлікт, явний деструктивно-інформаційний вплив, пряма загроза для життя і здоров'я тощо. Та неявними і прихованими, тобто прихований маніпулятивний вплив, будь-який інший деструктивний вплив, токсичний вплив, латентний конфлікт, прихована вербальна агресія тощо. Такі впливи дуже важко розпізнати чи виявити. На сьогодні існують психотехнології, за допомогою яких може здійснюватися деструктивний вплив на особистість, який пов'язаний з використанням досягнень сучасної психології та психіатрії в злочинних цілях. Це так звані психотехнології бойового НЛП, психотехнології впливу в тоталітарних сектах, в терористичних організаціях. Завданням таких психотехнологій є, наприклад, викликати межовий стан чи психічний розлад у людини, довести до самогубства, суттєво знизити впевненість у власних силах, зруйнувати міжособистісні стосунки, демотивувати поведінку та діяльність тощо. Показовою в контексті деструктивного впливу на людину була свого часу програма біодеградації, яку розробили в радянських спецслужбах і яка використовувалася в Штазі в Німеччині. Ця програма передбачала руйнування особистості, її приватного життя, кар'єри, здоров'я, створення із особистості ворогу народу. Це здійснювалося таємними методами спецслужб, в тому числі за допомогою їх агентів та інформаторів. За допомогою психологічних та психіатричних методів складався психологічний портрет об'єкта біодеградації з підвищеною увагою до його слабкостей, вразливості, які використовувалися як ахілесова п'ята для жорстких маніпуляцій. І тут завданнями були такі: комплексна дискредитація людини через створення і поширення недостовірних, але таких, що виглядають правдиво, чуток, які компрометують людину. Організація різноманітних невдач на роботі, в соціальному житті з метою зниження впевненості у власних силах і можливостях. Вплив на переконання, ідеали людини, сенс її життя, з метою викладати сумніви в адекватності власних поглядів, сприяння формуванню в організаціях і групах, в яких перебувала ця людина, нездорового клімату, атмосфери недовіри, підозрілості, нездорової конкуренції, з натяком на те, що до цього причетна саме ця людина, яка була об'єктом програми біодеградації. В результаті реалізації цієї програми у багатьох виникали симптоми певних психічних розладів, бажання та реальні дії щодо покінчення життя самогубством. Інші вимушені були залишитися без роботи, засобів існування та багато чого іншого. Сучасні дані свідчать про те, що жертвами програми біодеградації стали більше ніж 10 тисяч осіб. Ще одним історичним прикладом деструктивного впливу на особистість була система каральної психіатрії. Вона полягала у зловживанні психіатрією,
використання психіатрії в немедичних цілях з метою підтримки авторитарної радянської влади. Для каральної психіатрії було характерним зловживання психіатричним діагнозом, який будувався на основі збору даних про поведінку людини та її висловлювання. Такий діагноз в лапках встановлювався за політичним рішенням разом з неправомірним утриманням в ізоляції, токсикогенним лікуванням хвороби, якої не існувало. Використання досягнень сучасної психології та психіатрії високо ймовірно використовують в наш час російські бандити в масштабних інформаційно-психологічних операціях проти України, її громадян та військових. Серед завдань психологічної війни проти України є вплив на настрої та емоційні стани, вплив на переконання, вплив на поведінку представників влади, великих і малих груп, окремих осіб, формування громадської думки, налаштування проти чинної влади, провокування різноманітних конфліктів, залякування, дезінформація, зниження морального духу громадян та військових. Під час ворожих ІПСО здійснюється системний вплив на особистість, який спрямований на всі її рівні, від соціального до біологічного. Тому захиститися можна лише побудував цілісну і ієрархічно організовану систему психологічної безпеки, психологічного захисту, яка буде захищати від прямої чи прихованої загрози, нещасного випадку, стресу, небезпечного інформаційного впливу тощо. Отже, загрози для життя і здоров'я та повноцінного соціального, психологічного та професійного функціонування вимагає необхідності психологічного забезпечення психологічної безпеки співробітників, психологічної підготовки до забезпечення власної безпеки, розвиток здатності до безпечної поведінки, що є одним із важливих чинників надійності співробітника в звичайних та екстремальних умовах професійної діяльності. Від цього залежить як успішність професіональної діяльності, так і збереження життя і професійного здоров'я співробітників. І наше завдання полягає в тому, щоб розібратися в проблемі психологічної безпеки та безпечної поведінки, усвідомити шляхи та засоби, якими можна забезпечити власну безпеку в екстремальних та звичайних ситуаціях. В екстремальних ситуаціях потреба в безпеці виступає на перший план, оскільки життя, здатність виживати, зберігати здоров'я є таким самим пріоритетом, як і ефективне виконання професійних завдань. Отже, що таке безпека та психологічна безпека? Існує дуже багато понять, які позначають захист особистості від небезпек. Особиста безпека, особистісна безпека, безпека життєдіяльності, інформаційна безпека, психологічна безпека, human security тощо. Поняття безпека відображає стан захищеності, коли кому-небудь чи чому-небудь нічого не загрожує. Тобто це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини. Потреба в безпеці є однією з базових потреб людини. От якщо ви подивитесь на цей малюнок, на якому зображена піраміда Маслоу, то до базових потреб відносяться фізіологічні потреби, потреба в їжі, в воді, в теплі, в відпочинку. І потреба в безпеці. Далі йдуть психологічні потреби. Це потреба в оцінюванні, в престижі, в відчутті успіху, потреба в належності, потреба в інтимних стосунках
в дружбі. І на вищому щаблі знаходиться потреба в самоактуалізації, потреба в досягненнях, реалізація повного власного потенціалу, потреба в творчій діяльності, креативності тощо. За думкою Маслоу, це автор цієї піраміди, якщо базові потреби не задоволені, то людина не може думати про самоактуалізацію, самореалізацію. В першу чергу потребують задоволення саме базові потреби, і серед них потреба в безпеці. Існують 3 принципи безпечної поведінки. Це перше – передбачати небезпеку, запобігати небезпеці, аналізувати ситуацію на предмет ризиків та небезпек і безпечно діяти в складній, загрозливій ситуації. Ризик є характеристикою небезпечної ситуації, і це результат впливу невизначеності на досягнення поставлених цілей. Тобто, це ймовірність можливої небажаної втрати чого-небудь. В сучасному світі дуже багато ризиків. Це в першу чергу інформаційні ризики, ймовірність виникнення збитків в результаті помилок, збереження конфіденціальності, втрати інформації. Матеріальні ризики пов'язані з ймовірною втратою матеріальних ресурсів. Кримінальні ризики відображують ймовірність виникнення і вчинення злочину. Сюди відносяться також корупційні ризики. Фізичні ризики пов'язані з втратою здоров'я, втратою життя. І психологічні ризики, які можна класифікувати на наступні види: когнітивні, тобто пізнавальні ризики, емоційні, вольові, мотиваційні, комунікативні тощо. З психологічної точки зору важливо не тільки те, які види ризиків ми знаємо і що з ними ми можемо робити, яким чином ми можемо приймати рішення в умовах таких ризиків, а ще й важливо аналіз такої характеристики суб'єкту діяльності, як схильність до ризику. Певною перешкодою до безпечної і адекватної поведінки в небезпечній ситуації є, як я вже сказав, схильність до ризику. В разі, якщо він не виправданий. За схильністю до ризику співробітників можна умовно поділити на 3 групи. Перша група – це ті, які не ризикують, вони мають негативне ставлення до ризику, які все зважують і не люблять ризикувати, та уникають ризиків в житті та діяльності. Далі наступна група співробітників, яку можна назвати коли-як. Вони мають індиферентне ставлення до ризику, їм байдуже, що обирати: певний, ймовірно прогнозований позитивний результат або цілий ряд ризикованих варіантів з невизначеним очікуванням. І третя група людей – це люди-співробітники, які ризикують. Вони мають позитивне ставлення до ризику, які постійно ризикують в повсякденному житті та професійній діяльності, і їх приваблює небезпека і гострі відчуття. По суті, вони мають схильність до ризику. Якщо говорити про статистику, то слід відмітити те, що 14-20% всіх людей мають високу схильність до ризику. Більшість людей мають середній рівень та низький рівень схильності до ризику. Серед вікових відмінностей слід зазначити, що найбільш високий розвинений рівень схильності до ризику мають люди юнацького
віку, студенти. Це 50%. З віком схильність до ризику знижується. Більшість дорослих людей уникає ризику і можна сказати впевнено про те, що суттєво знижується ця схильність після 40 років. В чому проявляється схильність до ризику? Вона проявляється в різноманітних формах ризикованої поведінки для отримання гострих відчуттів під час прийняття, наприклад, фінансових рішень, азартних ігор, екстремальних видів спорту, соціально небезпечної поведінки, необережного водіння автомобіля, пошуків пригод на певні свої внутрішні органи тощо. Схильність до ризику включає певні властивості психологічні. По-перше, ці люди мають, як встановили дослідження, силу нервової системи, потребу в самоствердженні, високу мотивацію діяльності, тривожність, імпульсивність, агресивність, а також екстраверсію, нейротизм, психотизм, який проявляється в агресивності, ворожості, егоцентризмі. Особи, які прагнуть до домінування, до самоствердження, та яким притаманна підвищена агресивність, часто віддають перевагу поведінці, яка містить невиправданий ризик. Вони схильні саме до невиправданого ризику. Вплив на прийняття в майбутньому рішення про ризиковану поведінку здійснює також пережита в минулому небезпека. А зараз узагальнений портрет осіб, які пішли на невиправданий ризик і в результаті були поранені, постраждали від нещасного випадку або загинули. Перше – це невідповідність їх психофізіологічних властивостей та особистісних рис вимогам та умовам виконання професійних завдань. Друге – перебування в неадаптивному чи дезадаптивному психофізіологічному стані, перевтома, дистрес, підвищена тривога, страх під час дії небезпеки. Цей стан сприяв саме нещасному випадку або загибелі. Третє – наявність віктивних рис, тобто рис жертви. Далі – недостатня психологічна підготовка до забезпечення власної безпеки. Невикористання або неправильне використання засобів захисту від небезпеки. Недотримання встановлених правил поведінки при виконанні професійних завдань в небезпечних умовах. Переоцінка власних можливостей в оцінці ситуації та інших людей. Самовпевненість. Ігнорування засобів допомоги від товаришів при їх наявності. Віра в те, що проблеми його не торкнуться. Зниження пильності, професійної підозрілості та надмірна довірливість при спілкуванні з незнайомими особами в небезпечних ситуаціях. Втрата контролю поведінки. Ігнорування очевидних ознак небезпеки. Надмірна навіюваність, сугестивність. Неадекватне використання законних силових методів розв'язання конфлікту. Недостатній розвиток розумових здібностей, що унеможливлює адекватний прогноз та аналіз небезпечної ситуації. Надмірна підозрілість та вкрай завищена самооцінка. Відсутня психологічна готовність діяти в умовах небезпеки. Нагадую вам про кольоровий код Купера, який ми розглядали. Неадекватна тактика поведінки в ситуації небезпеки. Не поспішав, квапився рухатися
поводився самовпевнено тощо. Ну і невиправданий ризик, якщо поведінка створює загрозу для життя себе та інших людей. А в даному випадку виправданим ризиком буде, якщо мету не можна досягти дією непоєднаною з ризиком. Що ж таке психологічна безпека? Ми будемо йти від зворотнього, розглянемо поняття психологічна небезпека. Поняття психологічна небезпека розкриває стан незахищеності, вразливості особистості в умовах підвищених ризиків від внутрішніх та зовнішніх небезпек, загроз. Психологічний зміст небезпеки включає об'єктивну та суб'єктивну реальність, яка відображує усвідомлення людиною тієї обставини, що поведінка іншої особи, дія стихійних сил природи чи натовпу, аварія або катастрофа можуть заподіяти йому фізичну і психологічну шкоду. В результаті привести до нещасного випадку, потрапляння в небезпечні обставини, а можливо і до загибелі. Джерела психологічної небезпеки в екстремальних видах діяльності можуть бути наступними. Ми про них вже говорили, я вам нагадаю. Це явні джерела, це можуть бути відкритий конфлікт, відкрита агресія, явний деструктивний вплив, загроза кримінальної діяльності, кримінальної дії. І неявними та прихованими – латентний прихований конфлікт, прихований маніпулятивний вплив, прояви прихованої вербальної агресії, нещирість людини під час спілкування, яка може привести до небезпеки. Ці неявні і приховані прояви і джерела дуже важко виявити або розпізнати. Відомі так само явища цілеспрямованого мобінгу, булінгу, босінгу, харасменту, які встановлені в психології і спрямовані на прояв психологічного насильства у вигляді переслідувань, цькування співробітника, також можуть зруйнувати особистість, викликати психічний розлад та неадекватну поведінку об'єкта такої дії. Отже, небезпечні загрозливі ситуації – це небажані події, які при певній зміні обставин могли би виявитися причиною дестабілізації, деструкції, дезінтеграції особистості. Можна говорити про певні види і форми таких деструкцій в результаті дії небезпечних чинників. Такими психологічними деструкціями можуть бути професійний стрес, професійна деформація, поведінкові відхилення, девіації, неадекватне реагування, втрата пильності, втрата пам'яті, амнезії, підвищення слабкості та віктивності, демотивація поведінки та діяльності, психосоматичні реакції та хвороби, психічні розлади та межові стани. Відповідно, для захисту від таких деструкцій необхідно дотримуватися певних умов забезпечення власної психологічної безпеки. Це наступні умови. Знання про психічні та психофізіологічні процеси, що відбуваються в організмі людини в умовах небезпеки, в умовах стресу, в умовах загрози. Друге. Засвоєння правил безпечної поведінки та дії в небезпечних ситуаціях. Третє. Володіння прийомами саморегуляції та надання першої психологічної та медичної допомоги іншим людям в загрозливих ситуаціях. Четверте. Усвідомлення варіантів віктивної та авіктивної поведінки в небезпечних ситуаціях. Відповідно, можна
підвести підсумок, що психологічна безпека – це ієрархічне, структурне утворення, система, яке пов'язано з захистом від загрозливих явних та прихованих зовнішніх і внутрішніх впливів, що проявляються на різних рівнях особистості – біологічному, психодинамічному, характерологічному, комунікативному, емоційно-вольовому, підсвідомому, соціально-психологічному тощо. Відповідно, психологічна безпека в екстремальних ситуаціях вимагає від співробітників наступного. Перше. Психологічної готовності до забезпечення власної безпеки при виконанні професійних завдань та в процесі повсякденного життя. Передбачливості, обережності в поведінці, обґрунтованого вибору маршруту пересування, особливо в вечірній та нічний час, здатності психологічної оцінки намірів оточуючих людей, володіння методами фізичного та психологічного захисту, наявності різних засобів самооборони, газової зброї, вогнепальної та інших спецзасобів, та вмінь використовувати ці засоби, не порушуючи закон. Отже, підведемо короткий підсумок. Поняття безпека в особистісному контексті відображує повну відсутність зовнішніх небезпек, загроз, збитків у поєднанні з особистісними рисами, психічними станами та процесами, які забезпечують антиципацію, тобто прогнозування ризиків та небезпек, захист, готовність до безпечної поведінки в загрозливих умовах і саморегуляцію. Це обумовлює безпечну поведінку, захист від психологічних, фізичних і майнових збитків, психічних та фізичних травм. Важливими критеріями особистісної безпеки, психологічної безпеки є відсутність таких травм та потенційна можливість їх уникання та подолання в наш час та в майбутньому. В широкому сенсі психологічну безпеку закономірно розглядати станом повного фізичного, соціального і духовного добробуту, який обумовлюється внутрішніми фізичними та психологічними та зовнішніми соціальними та економічними чинниками. І в цьому контексті безпечну поведінку ми розуміємо як таку, що сприяє виявленню, ослабленню, вивченню, усуненню, попередженню, відбиттю, ліквідацію небезпек та загроз, які можуть завдати серйозної шкоди психологічній цілісності людини, її психофізіологічному стану, здоров'ю, життю, майну тощо. Оскільки ми розглядаємо психологічну безпеку як структурний об'єкт, як систему, то закономірно тут визначитися з тим, з чого складається ця система, з яких компонентів, з яких елементів. В 2017 році ми запропонували авторську структуру особистісної або психологічної безпеки. В даному випадку ми розглядаємо це як синоніми. І вона має наступний вигляд, відповідно, наступні складові. Це соціально-психологічна безпека, комунікативна безпека, когнітивна безпека, пізнавальна, вольова безпека, особиста безпека, фізична безпека, психофізіологічна безпека та емоційна безпека. Відповідно, структура захисту включає такі елементи, як загрози на кожному рівні індивідуальності, тобто соціально-психологічні загрози, якщо це соціально-психологічний рівень, емоційні загрози, вольові загрози, комунікативні загрози, аналіз суб'єкта захисту, того, хто захищається, збитки так само можна розглядати на кожному рівні, комунікативні збитки, наприклад, вольові або емоційні, або фізичні збитки. Об'єкт захисту, що конкретно потребує захисту на певному рівні, тобто
наприклад, соціально-психологічний захист включає захист від небезпечних видів поведінки натовпу, від таких явищ, як мобінг, цькування, булінг, босінг, харасмент і так далі. Цей об'єкт захисту виділяється на кожному рівні, який ми розглянули. Тут так само можуть бути засоби захисту, наприклад, для того, щоб захиститися від інформаційних впливів, пізнавальну сферу захистити, треба використовувати такі засоби, як критичне мислення, такі способи, як інформаційна дієта, аналіз ситуації, отримання достовірної інформації і так далі. І тут закономірно розглянути саме загрози за видами психологічної безпеки і коротко, які способи захисту існують від таких загроз. От, наприклад, на інформаційно-психологічному рівні, пізнавальному, це, відповідно, інформація може бути сама як загроза. Відповідно, для того, щоб захиститися від негативного впливу інформації, деструктивного впливу, треба включати критичне мислення, працювати з увагою власною, використовувати техніки роботи з інформацією, техніки забування, тобто робота з пам'яттю, техніки уникнення джерел впливу інформації тощо. Комунікативні – це такі загрози, як загроза втрати інформації в спілкуванні, психологічні маніпуляції, токсичне спілкування, небезпечні навіювання, примушування до певних видів поведінки. Відповідно, тут захист може включати пильність, наявність способів, знання способів нейтралізації і контрманіпуляції, дотримання рекомендацій щодо спілкування з токсичними особами, використання певних технік спілкування, слухання та психологічного впливу тощо. Можемо виділити так само, і вони можуть входити в комунікативні загрози. Це конфліктогенні загрози, загрози небезпечного розвитку стосунків, неконструктивні конфлікти, стани, які виникають в конфліктних ситуаціях, які можуть призвести до психологічної травматизації, посттравматичного реагування. Загрози можливої агресії, в тому числі фізичної, кримінальної агресії. Захиститися тут можна шляхом використання технік розв'язання конфлікту, прогнозування конфлікту, профілактики, діагностики власного стану і регулювання власним станом в конфліктній ситуації, використання певних адекватних стратегій конфліктної поведінки, якщо його уникнути неможливо. Відповідно, способи захисту від кримінальної агресії, якщо така агресія є ймовірною в конфліктних ситуаціях. Ризикогенні загрози, загрози можливих негативних наслідків професійних дій в умовах ризику, наслідки як для нього самого, для професіонала, так і для підрозділу та колективу та робочої групи в цілому. Захист від ризикогенних загроз – це психологічна оцінка ризиків, в першу чергу, при прийнятті рішення про певні дії. Це психологічна оцінка власних ресурсів, можливостей здійснювати виправданий ризик, а не інші види, небезпечні види ризиків тощо. Стресогенні загрози – це, в першу чергу, загрози пов'язані зі стресом, неадаптивними станами, хронічним стресом, травматичним стресом та посттравматичним стресом, який може розвинутися в результаті здійснення таких загроз. Захист від стресогенних загроз включає техніки саморегуляції, адаптивної копінг поведінки, техніки аналізу та розпізнавання власного стану,
та багато інших технік саморегуляції. Психофізіологічні загрози, соматогенні хвороби, психосоматичні розлади, загрози при вимушеному вживанні алкоголю та використання інших шкідливих звичок під час стресової дії певних подій. Захист від таких загроз – це в першу чергу контроль поведінки, це техніки усвідомленого харчування, фізична підготовка, підтримання фізичного стану в межах здорової норми, психологічна підготовка, в тому числі, включається в захист від психофізіологічних загроз. Ну і можна говорити про криміногенні загрози, це втрата та пошкодження майна, здоров'я, загрози для життя. Тут можна використати техніки зниження віктивності, усвідомлення своїх віктивних рис, техніки реагування на небезпечні ситуації та багато іншого. Комунікативна безпека. Поговоримо про це більш детально. Якщо основна вага роботи співробітника здійснюється в системі людина-людина, тут вкрай необхідним і актуальним є питання щодо забезпечення власної комунікативної безпеки, що передбачає збереження в таємниці комерційної інформації будь-якої іншої, захист від маніпулювання та прихованих впливів, латентних конфліктів, комунікативної агресії, брехні тощо. Комунікативну безпеку будемо розглядати як таку, що сприяє виявленню, усуненню, вивченню, попередженню, ослабленню, ліквідації, відбиттю комунікативних та інформаційних небезпек та загроз, які можуть завдавати серйозної шкоди психологічній цілісності співробітника, його психофізіологічному стану, психічному і фізичному здоров'ю, життю, добробуту, майну, поведінці тощо. Джерела комунікативних ризиків в професії юриста дуже багато. Серед них можна говорити про небезпеку під час спілкування в мережі, можна говорити про ризики впливу певної інформації, ризики довіри з подальшим використанням інформації проти особи, ризики надання неповної інформації клієнтам або свідком, наприклад, чи потерпілим, ризики спілкування з делінквентними особами та психопатами, ризики спілкування зі злочинцями, ризики спілкування з брехунами, шахраями, маніпуляторами, або спілкування з акцентуйованими особами так само містить багато ризиків, спілкування з токсичними особами тощо. Тут саме комунікативна безпека є характеристикою особистості, яка пов'язана із захистом, саморегуляцією, готовністю до безпечної поведінки в ризикованих комунікативних умовах і забезпечує захист від деструктивних зовнішніх комунікативних впливів, небезпек, загроз, збитків та втрат. Комунікативна складова психологічної безпеки є так само системою, і вона включає наступні складові. Це навички профайлінгу та спостережливості під час спілкування, визначення небезпечних осіб. Це психологічний захист від маніпуляцій та токсичного спілкування. Це психологічний захист від обману та брехні. Психологічний захист в конфліктних ситуаціях. Психологічний захист під час спілкування з акцентуйованими та девіантними особами. Психологічний захист від ймовірної кримінальної агресії та багато чого іншого. Розглянемо кожну складову більш детально. Навички профайлінгу та спостережливості.
Профайлінг в класичному розумінні – це психологічні технології попередження протиправних дій завдяки встановленню потенційно небезпечних осіб та ситуацій. Це система встановлення ймовірнісної причетності певної особи до планування чи здійснення злочину. Від англійської profile – профіль – це можна розглядати як комплекс методів оцінки і прогнозування поведінки людини на основі аналізу найбільш інформативних ознак, характеристик зовнішності, характеристик поведінки з метою виявлення потенційно небезпечних осіб. Тобто профайлінг використовується для виявлення осіб, які виношують протиправні наміри і є потенційно небезпечними. В контексті забезпечення власної комунікативної безпеки треба розбиратися і знати інформативні ознаки осіб, які є небезпечними. І відповідно під час побудови їх профілю або портрету підмічати ці інформаційні ознаки і таким чином уникати спілкування або підвищувати самоконтроль під час спілкування з такими особами або в таких ситуаціях. Це такі ситуації, як ми вже говорили, спілкування в мережі, спілкування під час ймовірного деструктивного впливу, спілкування на основі довірливих стосунків, спілкування з інформаторами, делінквентами, психопатами, злочинцями, брехунами, токсичними та акцентуйованими особами. Психологічний захист від маніпуляцій та токсичного спілкування. Більш детально ми про це поговоримо в відповідній лекції, яка у нас буде на цю тему. А зараз коротко, що таке маніпуляції, що таке токсичність і що треба робити, щоб забезпечити власну комунікативну безпеку. Маніпуляція в спілкуванні – це приховане від людини спонукання його до зміни відношення до чого-небудь або кого-небудь, прийняттю рішень і виконанню дій, необхідних для досягнення маніпулятором власних цілей. Токсичність, відповідно, це спосіб поведінки, який отруює атмосферу, електризує, вносить напругу, заряджає зміст негативом, роздратовує тощо. Токсичне спілкування вганяє в стресовий стан, псує настрій на цілий день, знижує впевненість у власних силах, гальмує розвиток, викликає спустошення, знесилення, порушує психічне здоров'я і змушує почуватися винним. В контексті комунікативної безпеки, забезпечення власної безпеки необхідно так само вміти розрізняти маніпуляторів, типів токсичного спілкування, прийомів, які використовують токсики та маніпулятори, знати способи нейтралізації, способи захисту, способи контрманіпуляції, знати способи адекватної відповіді токсику або маніпулятору, і відповідно дотриматися рекомендацій, про які ми будемо ще більш детально говорити. Психологічний захист від обману та брехні. Що таке брехня? Це вербальне повідомлення з наступними ознаками. Людина впевнена, що вона знає правдиву інформацію, яка відповідає дійсності. При цьому людина впевнена, що та інформація, яку вона повідомляє, є такою, що не відповідає дійсності. І наступне, передача викривленої інформації має за мету увести в оману того, кому ця інформація призначена. Тобто, брехня – це вербальне повідомлення з метою свідомого введення оману іншої людини, коли брехун викривляє або умовчує інформацію, яку він сам вважає правдивою і яку він часто зобов'язаний повідомляти. Тут в плані комунікативної безпеки важливі вміння виявляти брехню за вербальними та невербальними ознаками і виявляти брехунів та типи особистості, які, ймовірно, можуть збрехати.
За цією темою у нас так само буде окрема лекція, і ми обговоримо ці питання більш детально наступним разом. Психологічний захист в конфліктах. Тут ви повинні розуміти, що конфлікт виникає з приводу певного предмету, в конфлікті приймають участь певні учасники, вони мають власні мотиви, вони мають певний образ цієї ситуації, який використовується ним під час інцидентів. Вони використовують певну тактику і стратегію, певні дії, і вони мають групи підтримки. Відповідно, стратегії і тактики комунікативної, конфліктної, поведінки, вони пов'язані з урахуванням власних інтересів або ж урахуванням інтересів партнера. І ви тут бачите ось на слайді праворуч, що це такі стратегії, як конфронтація, співробітництво, компроміс, уникнення, пристосування. Кожна людина в своїй конфліктній поведінці вона використовує певні стратегії. І для вас важливим є те, що ви повинні, по-перше, розуміти конфлікт, з чого він складається, повинні вміти прогнозувати конфліктну ситуацію, повинні вміти будувати профіль або визначати осіб, які є конфліктними, повинні вміти використовувати адекватні стратегії реагування, передбачати наслідки конфлікту, управляти і контролювати конфліктогени та вміти заспокоювати людину, яка може бути роздратована, яка може бути в стресі. І цей стан тільки погіршить ситуацію, пов'язану з конфліктом, інцидентом або взаємодією під час конфліктного спілкування. Психологічний захист у спілкуванні з акцентуйованими та девіантними особами. Девіації, як ви пам'ятаєте, це відхильна поведінка. Відповідно, видами такої відхильної поведінки є адикції, делікти, агресія та аутоагресія. А серед акцентуацій характеру, і ви так само повинні це пам'ятати, є такі типи, як гіпертимний, дистимний афект, афективно-лабільний, афективно-ексальтований, тривожний, емотивний, демонстративний, педантичний, застрягаючий, екстравертований, інтровертований і амбіверт. Це типологія акцентуації за Карлом Ленгардом. А акцентуації – це загострені, надмірно посилені, акцентуйовані риси, які забезпечують або є умовами певної вразливості людини в певних ситуаціях спілкування, або ж навпаки підвищеної стійкості людини, так само в певних конкретних умовах спілкування. Психологічний захист в умовах ймовірної фізичної агресії. Слід сказати, що безпека від насильницьких злочинів проти особистості, вбивств, заподіяння шкоди здоров'ю, побоїв, катувань, викрадень людини вимагає від співробітника, перше, передбачливості, обережності в поведінці, обґрунтованого вибору маршруту пересування, особливо у вечірній і нічний час, здатності психологічної оцінки агресивних намірів співрозмовника, володіння методами фізичного та психологічного захисту від агресії, і наявністю різних засобів самооборони і, відповідно, вмінь її використовувати. Що можна порекомендувати в плані захисної поведінки у відповідь на ймовірну агресію? Є декілька способів впоратися з чужою агресією. Серед них такі як: оцініть ситуацію і свої фізичні можливості. Оцініть ступінь агресивності і можливі мотиви агресії. Зберігайте спокій, незворушність,
Не нервуйте. Тримайтеся прямо і максимально відкрито. Дихайте рівно. Підтримуйте періодичний контакт очима. Підтримуйте схоже загальне положення тіла, краще сидячи на стільці або стоячи на безпечній відстані 2 метрів. Не звинувачуйте. Якщо немає погрози для життя, не поспішайте реагувати, але будьте напоготові. Не проявляйте ворожнечу, поводьтеся доброзичливо. Майте терпіння вислухати все, що вам говорять. Не перебивайте. Дайте можливість випустити пар і заспокоїтися. Прийміть точку зору іншої людини. Виявіть співчуття, участь або вибачтеся, якщо ви були неправі. Відповідайте заспокійливим голосом, не кваплячись. Не робіть різких рухів. Іноді гумор може допомогти зняти агресію. Не піддавайтеся на провокації. І будьте напоготові виявити захисну агресію, гнів в допомогу, як кажуть, бойову злість, не перевищуючи межі необхідної оборони, якщо ваші можливості це дозволяють. Неправильні дії у відповідь на агресивне спілкування – це підвищення голосу, загрозливий тон, демонстрація влади, типу «хто ти такий взагалі?», «ти знаєш, хто я?», «ти знаєш, з ким ти маєш справу?». Цього не можна говорити. Так само неправильно, непохитно настоювати на своїй правоті. Агресивні пози і жести недоречні. Недоречні також сарказм, глузування, висміювання і передражнювання. Неправильно також погрожувати помстою та ображати чи використовувати образливі жести. Використання наступних правил допоможе вам протистояти деструктивному психологічному впливу в спілкуванні. Що це за правила? Перше, це усвідомленість в процесі спілкування. Наступне – емоційна врівноваженість. Третє – розгляд можливих варіантів. Четверте – аналіз додаткових чинників, здатних вплинути на ситуацію. Наступне – власна оцінка ситуації. І останнє, важливе, не піддаватися на будь-які провокації. А ми на цьому завершуємо. Будьте в безпеці і на все добре.